Проте, що завтра у бібліотекарів свято, помітно ще на вході. З цієї нагоди експонують найцінніші видання. Поміж них – Остромирове Євангеліє і чотиритомний словник Бориса Грінченка. Це у нас репринтне видання 1907 року. Коли працювали над фондом рідкісних видань, ми виявляли в себе в фонді такі найстаріші видання, які ми вважаємо цінними. Їх взяти почитати можна в читальній залі бібліотеці без виносу додому. А ось це – те місце, куди читачам бібліотеки потрапити зась. Книгосховище обласної книгозбірні займає аж 2 поверхи в цоколі і є найбільшим відділом в закладі. Понад 200 тисяч примірників видань. Зберігається в певному температурному режимі, в певному світловому режимі. Книгосховище – це просто як такий, так скажімо, резервуар книг, для того, щоб вони зберігалися і знову ж таки активно використовувалися нашими користувачами. Тут є мало запитувані нині твори радянських вождів. На сусідніх стелажах видані у той же час за кордоном збірки Уласа Самчука і Євгена Маленюка. В книгосховищі зберігається бібліотека Сидора Кравця, нашого земляка, який проживав у Канаді. На початку 90-х років він нам передав цілу свою колекцію книг. Це біля 1000 видань. Колекція була цікава тим, що ми познайомилися із літературою, яка була заборонена раніше в Радянському Союзі. А ще у книгосховищі можна відшукати перші примірники обласної періодики. Червоний прапор за третій квартал 48-го року. Бачите, в якому стані зберігаються ці газети, це скільки років вони використовуються читачами і, звичайно, в них, так скажімо, вигляд не досить привабливий. Тому наразі в обласній книгозбірні створюють електронну версію усієї тогочасної періодики. А стележі поповнюють не лише друковані видання, а й популярні нині аудіозбірки і електронні книги. Раніше читач приходив, брав книгу, відкривав її, сидів, читав, потім переписував у конспект те, що він бачить. Потім поступово прийшли ксерокси, стали ксерити. Тепер просто відфотографовують, скажімо так, відзнімають на пристрої, на гаджети. Між тим, бібліотека не стала менш використованою, тому що вони все рівно приходять, вони все рівно беруть книги і вони все рівно переглядають. Користувачі бібліотеки вітають появу сучасних технологій. Попри це, запитуваною залишається і звична друкована книга. Користуюся послугами бібліотеки, яка відповідає стандартам 21 століття. Має бути і ретро, те, що було раніше, і наполовину сучасне. Цікаво просто вчитися, щось пізнавати, ходити сюди. Людина не може щоб жити, щоб нічого більше не пізнавати. А ще, аби отримати потрібну книгу чи вибірку з неї, не обов'язково йти в бібліотеку. Працівники книгозбірні можуть надіслати потрібне через інтернет. А приходити до бібліотеки радять разом із малюками, аби змалку прищепити дитині любов до книги. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».